Через повномасштабну війну, яку Росія розпочала проти України 24 лютого цього року, вже понад 4 мільйони українців, за даними ООН, були змушені виїхати за кордон. Значна частина з них опинилася в країнах Європейського Союзу як біженці та особи, які потребують тимчасового захисту. Система безоплатної правової допомоги інформує про те, що варто знати про ці два поняття українцям, які виїхали в Європейський Союз. Тимчасовий захист та статус біженця є різними правовими категоріями з різними юридичними наслідками. Головна різниця в тому, що статус біженця – це індивідуальне, гарантоване міжнародними конвенціями право, тоді як право на тимчасовий захист є колективним, не передбачає звернення з індивідуальними заявами та проходження адміністративної процедури її розгляду. Не можна мати одночасно і тимчасовий захист, і статус біженця. Питання надання тимчасового захисту регулює директива про тимчасовий захист, прийнята в Європейському Союзі ще в 2001 році для забезпечення мінімальних стандартів надання тимчасового захисту у випадках масового напливу переміщених осіб. Проте вперше директиву було активовано рішенням Ради Європи в березні цього року саме для українців. Тимчасовий захист не означає отримання статусу біженця відповідно до Женевської конвенції про статус біженців, який надає права, аналогічні посвідці на проживання. Втім, особи, які отримали тимчасовий захист в ЄС, можуть у будь-який час подати заявку на отримання статусу біженця. Тимчасовий захист можуть отримати люди, які страждають від зовнішньої агресії, іноземної окупації, громадянської війни, міжнаціональних зіткнень, стихійних чи техногенних катастроф. А статус біженця можуть отримати люди, які бояться переслідувань за ознаками раси, релігії, національних політичних переконань або належності до певної соціальної групи. Тимчасовий захист надає можливість отримати дозвіл на проживання на території Європейського Союзу на один рік. Цей період може бути автоматично продовжено на наступний рік в залежності від ситуації в Україні, але не більше, ніж до 3 років. Після отримання такого статусу в конкретній країні подорожувати в інші країни Шенгенської зони можна за звичними для безвізу правилами – не більше 90 днів за кожні 180 днів, так само, як і особам зі статусом біженця. Водночас, якщо ситуація в Україні покращиться та дозволятиме переміщеним людям безпечно повернутися додому, Єврокомісія може запропонувати припинити дію директиви про тимчасовий захист. На відміну від статусу біженця, який може отримати будь-яка особа, котра доведе наявність загрози, тимчасовий захист поширюється на громадян України, які вимушено покинули Україну 24 лютого 2022 року або після цієї дати в результаті військового вторгнення російських військ. Осіб без громадянства та громадян третіх країн, крім України, які користуються міжнародним захистом або еквівалентним національним захистом в Україні до 24 лютого, членів сімей перших двох категорій. Всі ці категорії осіб, які виїхали з України до 24 лютого цього року, теж мають право отримати тимчасовий захист. Тимчасовий захист дає право на дозвіл на проживання на один рік з можливістю його продовження, забезпечення житлом, доступ до праці в країні перебування, який можна отримати з моменту звернення, а не очікувати до 6 місяців, поки приймається рішення про надання статусу біженця. Доступ до освіти. Так, діти до 18 років мають право навчатися у закладах освіти на рівні громадян країни перебування. Доступ до соціального забезпечення та медичного обслуговування. Можливість отримати статус біженця у майбутньому. Можливість повернутися в країну громадянства в будь-який момент, на відміну від процедури отримання статусу біженця, де заборонено перетинати кордон країни перебування у період до 6 місяців очікування рішення уповноваженого органу про надання статусу біженця. При цьому є зобов'язання здати паспорт відповідним установам до отримання рішення щодо статусу біженця. У такому випадку повернутися до країни громадянства можна буде тільки після отримання статусу біженця та, зокрема, за умови, що підстави для надання статусу біженця відпали. Маєте правові питання? Безоплатно проконсультуйтеся з юристом за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. У разі перебування за межами України телефонуйте 044 363 10 41. Також ви можете отримати правову допомогу дистанційно через інші сервіси. Скануйте код та вибирайте зручний спосіб отримання інформації. Бережіть себе, все буде Україна!